Доброго ранку усім, хто з нами. В ефірі інформаційний випуск новин у студії Віталій Гамадин. Вчителі зароблятимуть більше. Заробітна плата педагогів середньої школи зросте на чверть уже з наступного місяця, повідомляє Міністерство освіти і науки України. Відповідні документи вже набули чинності. Цьогоріч зростуть на 10% і зарплати працівників освіти та інших категорій. А ще збільшиться надбавки. А на вчителів початкової школи, що навчають дітей згідно з реформою нової української школи, чекає премія мінімум у 20% за престижність. І тим часом майже 400 мільйонів планують виділити на дрібний ремонт та поточне утримання доріг в області. Роботи проведуть у всіх районах Львівщини. Про це повідомляє служба автомобільних доріг. Розраховують на суму у 380 мільйонів гривень. Про це йдеться в оголошеннях про торги, оприлюднених у системі електронних закупівель «Прозоро». Угоди укладатимуть до кінця 2018 року, а більшість торгів запланована на березень. 8 мільйонів гривень на ремонт Замарстинівського парку. Саме за таку суму провести роботи зголосилися у системі «Прозоро» одне з львівських підприємств. Цей кошторис робіт був найнижчим з-поміж запропонованих, а от очікувана вартість робіт перевищувала 10 мільйонів гривень. Зокрема, згідно з технічним завданням тендеру, у парку планують прибрати аварійні дерева та висадити нові, покрити базальтовою бруківкою центральну алею, вимостити тактильну плитку на доріжках, поремонтувати сходи, встановити 34 нові світильники, облаштувати майданчик для вигулу собак та дитячий майданчик. А от коли розпочнуть роботи, наразі невідомо. Надзвичайники попереджають про ожеледицю та сильні вітри на Львівщині. Через негоду мешканців області закликають дотримуватись правил безпеки. За повідомленням синоптиків, сьогодні на території області очікуються пориви північно-західного вітру 17-22 метри за секунду. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Надзвичайники закликають дотримуватись елементарних правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Намагайтеся не ходити попід розлогими деревами, а також тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. На Львівщині також упродовж сьогоднішнього завтрашнього дня очікується пориви вітру від 17 до 22 метрів на секунду. Відповідно, звертаємося до містян, мешканців міста Львова та області, бути обережними, не ходити під хиткими конструкціями, тобто якісь бікборди або нестійкі конструкції, також трухляві дерева, адже внаслідок сильних поривів вітру вони можуть впасти, відповідно, травмувати або людину, або людське майно. Ну і також не слід паркувати ваші автівки також під такими конструкціями, аби вони не зазнали ушкоджень. Також через станення снігів та плюсову температуру рятувальники попереджають її про підвищення рівня води. Відтак, перевищення рівня води очікується на річках басейнів Сяну, Дністра та на річках басейну Західного Бугу. І Львів отримав найвищі відзнаки рейтингу міст України щодо прозорості та успішності роботи з безпритульними тваринами. Його оприлюднила міжнародна платформа з ідентифікації тварин Animal ID Info. Рейтинг створювався після підрахунку тварин на спеціальних сервісах в містах України. В організації зазначили, що у Львові подібні сервіси працюють найуспішніше. З 2014 року в місті запровадили комплексну програму. Це система стерилізації, вакцинація та адопція тварин. До слова, за минулий рік в ЛКП «Лео» прилаштували у нові домівки майже 550 чотирилапих безхатьків. Також підприємство продовжує безкоштовно чіпувати домашніх собак. І наразі це вся інформація. Більше новин вже у наступному випуску та на нашому інтернет-порталі львів.tv. Побачимось!